Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І як завжди по суботах о 14:00 ми тут зустрічаємося з представниками руху «Чесно». Ми говоримо чесно про парламент. Йдеться про те, що саме відбувається в Верховній Раді. Знову маю нагадати, що вся інформація про засідання була засекречена. Ну, в сенсі, що немає доступу у громадянського суспільства також до того, що там відбувається. От саме про це будемо говорити з нашими гостями в студії. Як завжди з нами Ірина Федорів, головна редакторка руху «Чесно», Олександр Саліженко, парламентський аналітик руху «Чесно». Дякую, радий вас бачити в студії у нас. Взаємно. Ну, давайте, мені минулого разу в коментарях писали, що я забагато говорю, то я буду мовчати, ви будете говорити. Ну, з важливою темою, яку ми хочемо, ну, реально обговорити зараз, це от люстрація щодо тих членів проросійських партій. І ми знаємо так, що є два закони, ну, два законопроєкти. От вони з'явилися, буквально, так розумію, майже... Одночасно. Так, одночасно, 6-7 березня. Mm. Розкажіть про них, що там означає, що це означає для опозажистів і не тільки, звичайно. Ну, дивіться, є зараз два запити суспільства. Перший – це прибрати проросійських політиків з рад. Це і парламент, і місцеві ради. А другий запит – це зробити так, аби вони не могли знову балотуватися. Бо це буде така гра в граблі тривалістю в життя, яка коштує дуже-дуже дорого. І, звісно, що вирішувати треба і перше, і друге питання. І от з приводу другого питання на цьому тижні з'явилися два законопроєкти. Один авторства Янченка, Дунди, Желізняка, і там ще є пакет авторів. І другий законопроєкт авторства Безгіна, Шуляк, Алексійчука, і так само там є низка авторів. По суті, це законопроєкти, які пропонують не допустити до виборів представників проросійських партій, тільки другий законопроєкт, який пропонує Безгін і його колеги, він трошки ширший в часових рамках, тобто якщо авторство Янченка, Дунди пропонує заборонити балотуватись тим, хто після 24 лютого був у цих проросійських партіях, то тут береться термін від 2014 року. Ну, це краще, тому що охоплення більше так. І терміни більше. Так само, ну, по суті, другий законопроєкт, він підсилює перший, є його розширеним, можна сказати, варіантом. Йдеться про те, що він має стосуватися не лише представників проросійських партій, які є членами партій, а й ті, хто були членами фракції. І це, звичайно ж, краще, тому що в нас немає такої культури, коли люди балотуються, то вони входять в партії юридично як члени партії. Тому, звичайно, це краще. Але до законопроєктів можуть бути питання з точки зору європейської спільноти і конституції. Що саме може мати європейська спільнота проти? Тут йдеться про право обиратися і право обирати. Європа може вважати, що у нас люди можуть самі спрацювати цим люстраційним механізмом і не обирати. І, звичайно, тут можу погодитись з нардепом Фрісом, який нам у коментарі сказав, що ми знаємо про ті методи, гречку, там, засівання на округах, як ці політики можуть пройти знову, а в людей пам'ять, на жаль, коротка. Тому ці механізми варто напрацьовувати. Але треба сказати, що у нас був час після 2014 року змінити законодавче поле, внести зміни в Конституцію для того, аби підготуватися до цього історичного моменту, ну, тому що ніхто не мав після 2014 року рожевих окулярів, коли у нас відбулася анексія Криму, на Луганщині, на Донеччині тривали реально бої і була лінія фронту, і ми як країна в цей історичний момент не напрацювали змін, хоча могли змінити Конституцію. Просто потім ми бачили, скажімо, на Сході, не тільки на Сході, на Півдні, тих самих депутатів від цих партій, які потім, ну, здавали окупантам саме свої населені пункти. Ну, тобто, так, це однозначно. І на цих політиків розраховувала Росія, тому що вони мали зробити фейкові органи влади. Ну, тобто, ми самі не встигли вчасно від цього позбутися. Але наголошую, що зараз дуже гарно мали б спрацювати ті інструменти, які в нас є. Це суди. І однозначно мали б спрацювати правоохоронна система. І коли є рішення суду, то ти не можеш балотуватися. І тут ні в Європі, ні в Конституції не буде до вас жодних питань. І справа в тому, що ми вже проводили один раз люстрацію, але вона стосувалася виключно чиновників.
І ми забороняли вхід на якісь посади. Так, так, закон про очищення влади, от я собі виписав 16 вересня 2014 року, він був прийнятий, але потім ці чиновники, вони відновлювалися за допомогою тих самих судів. Зараз ситуація подібна в тому плані, що одна справа заборонити юридичну особу як політичну партію, так, проросійську, але все одно політики, які були членами цих партій або балотувалися від них, вони й далі зможуть балотуватися на наступних виборах, чи парламентських, чи місцевих, від умовної партії за робочі місця. Ну, тобто, ну так, так, вони, так, за мир. Вони були за мир, зараз вони за підняття економіки, за відновлення України, наприклад, і будуть балотуватися далі, а будуть, знову ж таки, говорити лозунгами красивими, які будуть заходити для населення, але ми це бачили неодноразово після однієї революції, після іншої, як ці політики перевзувалися і перебиралися в парламент. Ті ж депутати ОПЗЖ, які зараз є в парламенті, вони були і, ну, багато з них були депутатами попередніх скликань. А оці, вибачте, оці два законопроекти, от, про які ми тільки що говорили, вони передбачають як? Що от в нас є заборонені партії, так? Ну, от, скажімо, в нас там той блок Володимира Сальдо, здається, так він називався, чи там ОПЗЖ те саме, звичайно, що вони заборонені. Партія регіонів. Нарешті. Так, 16 так, партій заборонені. Так, 16 партій. Тобто передбачається, що от ті, хто входили в ці партії, ті, хто вже або були фракції, обрані, або фракції, то за цими законами, типу, вони не можуть далі обиратися. Я ще додам, що є ще такий момент, коли кандидати балотуються, не будучи членами партії, або, наприклад, вони були самовисуванцями, але після обрання і проходження в Раду вони приєдналися, ну, або, скажімо, такий варіант, вони були позафракційними, але потім на якомусь етапі стали членами фракції, наприклад, ОПЗЖ. Слухайте, ну у нас є така ситуація, от ми пам'ятаємо, коли звільняли Харківщину, наприклад, так, ну от саме цей був контрнаступ, дуже успішний ЗСУ, і ми шукали, значить, спікерів, ну, в різних-різних містах, і от, скажімо, я зараз не згадаю точно, може це був Куп'янськ, може це був не Куп'янськ. І там нам кажуть, ну от є чудовий спікер, ми розуміємо, господи, він від партії Шарія балотувався. Нам кажуть, та ні, ви не розумієте, він для того, щоб обратися, насправді він хороша людина. Mm-hmm. І ти думаєш, блін, ну якщо він від партії Шарія, то він точно не може бути хорошою людиною. І тоді, як має вирішувати оці законопроекти, як це, питання хороших людей, які приєдналися до поганих партій? Просто вони мають розуміти, що вони понесуть за це відповідальність. Правильно я розумію? Ну, дивіться, це ці законопроєкти направлені, там не будуть розбиратися, чи хороша людина, чи не хороша, просто приналежність, наприклад, по другому законопроєкту до партії або до фракції, ну, це вже не допуск до виборів. Але я знову кажу, що, ну, можуть виникнути питання, і вже виникають під час обговорень, там і колишні члени ЦВК коментували, і колишні народні депутати, з приводу того, чи ми вистоїмо в очах європейської спільноти. З іншого боку, ми розуміємо, що такого виклику, як в Україні, європейська спільнота за останні десятиліття, ну, не мала. І, ну, ми боремося за свою державність і маємо напрацьовувати ці механізми. Але акцентую увагу і слухачів, і законотворців на тому, що у нас є інструменти, які реально можуть спрацювати. Ми моніторимо справи в судах і розуміємо, що за статтею «Держзрада» дуже повільно просуваються справи, і дуже малий відсоток. Я не кажу, що те, що судова система має просто 100% засудити тих, хто проходить по цих справах. Звичайно, ми розуміємо, що це, ну, можуть бути не державні зрадники. Ну, але 100% ми розуміємо, що є народні депутати, які зараз в парламенті, і за ними стаття «Держзрада» плаче дуже довго. І 100% так, як Бойко, вони не мають ходити з званням Героя України, бо тут ми героїв України ховаємо, які прийшли з фронту, розумієте, які зробили свій внесок на захист держави. А тут, ну, ходить він. І є реальні інструменти, і можна їх притягати до відповідальності. Але це не стається. От ми як суспільство наразі маємо спонукати і політичну систему, і правову систему користуватися тими інструментами, які є, до яких точно немає питань ні в Європі, ні в Конституції. І взагалі є запит суспільства не просто викинути з системи і не допустити до балотування, а притягнути до відповідальності. І цей запит, він навіть більш важливий. Якщо ми закриємо цей запит, притягнемо до відповідальності, ну, то вони не зможуть це балотуватись. І свідчить результати соціологічного опитування, яке на наше замовлення, яке проводили в кінці минулого року, якраз більшість громадян, вони вимагають не просто викинути систему, як сказала Ірина, а саме розслідувати діяльність кожного з політиків чи нардепів,
і притягати до відповідальності, а не просто виконати системи, як ми зараз бачимо, скласти мандат, дати дозволити виїхати за кордон і так далі. Ну, пам'ятаємо, ми минулого разу обговорювали, що пан Абрамович, насправді, він так. патріотична людина, і про це говорить Давид Арахамія. Так, дуже хороший. Ні, ну просто, добре, а от з судами, як це має бути? Ну, от, який механізм? Якщо ми... бачимо, що можуть бути запитання до законів, так, до цих законопроєктів у європейської спільноти, ну, тому що так, нібито ми тут утискаємо право людини обратися і так далі, а судами це як може бути? Цих же людей багато, ми ж про місцеві ради не говоримо, там однозначно, набагато більше. Але ж, ну, дивіться, у нас є правоохоронна система, тобто, ну, до судів має спрацювати правоохоронна система, яка має напрацювати справу так, щоб коли вона зайшла до суду, вона там не розвалилася. І от, ну, вкрай важливо, щоб працювали не тільки там з якимись селищами, селами і так далі. Тобто, щоб нам потім не сказали, що за рахунок людей на місцях вирівняли оці от показнички і закрили статтю 111 Держзрада. Займатися і тими, хто значно більше шкоди наніс. Ну, якщо порівняти там якогось депутата місцевої ради, який виїхав в Росію і на кордоні записав одне відео, ну, щоб виїхати, що він підтримує там Росію, що у нас тут фашисти і так далі, на його думку, то його це одне відео, воно не може співставитись за шкодою тим діям, які зробили Бойко, Шуфрич і їхні соратники. Ну, це неспівставна шкода для державності. І вони досі залишаються в нашій системі. Вони можуть перефарбуватися, говорити, які вони хороші, і ми реально досліджували їхні стенограми, про це може більше Олександр розповісти. Так, ну, тут така метаморфоза їхньої, як це назвати, політичної еволюції цього, їхніх виступах за останній рік, буквально за кілька днів до вторгнення. Якщо подивитися навіть збережені, ну, в їх в соціальних мережах повідомлення в Твіттері, можна побачити, що в них дуже активно тривала така кампанія про виконання, негайне виконання Мінських угод. Це було російською мовою, це було дуже активно, буквально там от за кілька днів до вторгнення. Вони в цих меседжах заявляли про те, що влада себе дискредитувала, парламент потрібно переобрати, потрібна зміна влади. І негайне виконання Мінських угод. От пройшло кілька місяців, і ці депутати, тож Нестор Шуфрич, він найбільший балакун від і спікер від ОПЗЖ. Загалом за рік він понад 50 разів виступав в парламенті, чи з місця, чи з трибуни. Вони почали... Це його фронт. Так, це його... Фронт Шуфрича, так. Такий фронт, який він тримає. Ну, але потрібно сказати, що в нього багато за кількістю, але дуже мало за змістом. Як правило, в нього його виступи дуже короткі. Він закликає депутатів. От єдиний його меседж – менше говорити, більше голосувати. Таке враження, що він, знаєте, от якраз представник більшості виконує роль Арахамії або там Корнієнка чи Стефанчука. От. І більше того, ну, ці народні депутати зараз розповідають про євроінтеграцію, про те, як потрібно боротися з колаборантами, про те, хто з депутатів є зрадником і так далі. От, і, ну, крім того, що вони виступають в парламенті, вони так само виступають спікерами на національному телемарафоні. Їх включають. Оце цікаво, тому що ми ж бачимо, що там окремий є кастинг, так, так, щодо так. того, хто потрапляє до марафону, а кого там немає ніколи. І, так. Ці депутати, які з'являються спікерами в національному телемарафоні, вони раніше вони повторювали російський наратив про «Де ви були 8 років», от вони також це несли, і це було в їхніх соцмережах, а зараз вони коментують там підготовку України, держави до опалювального сезону, до навчального року, там бюджет і так далі. Тобто, хто і з якою метою втягує цих нардепів далі в інформаційне поле, залишає їх на керівних посадах в комітетах в парламенті, як, наприклад, от вчора оголосили підозру Дмитру Ісаєнку, а ще зовсім нещодавно він звітував за діяльність комітету в минулому році. Ну, тобто, це якась така абсурд на рівні парламенту, якась шизофренія. А давайте, слухайте, давайте візьмемо улюбленого нашого Шуфрича, так, найактивнішого депутата від ОПЗЖ за часів широкомасштабного вторгнення. От що має відбутися? Тобто, має бути спочатку розслідування, так, кримінальна справа. Дивіться, є два компоненти. Ви говорите зараз про правовий, а є й політичний. Тобто, однозначно в парламенті, і це персональна відповідальність Арахамії, Корнієнка, Стефанчука.
винести постанову і зняти Шуфрича, Ісаєнка, всіх інших з керівних посад. Тобто ніяких їм керівних посад. Далі має бути ініціатива, якимось чином усунути їх з сесійної зали. Ми вже говорили, що з Ляросом вийшло, ну попрацюйте і з ними, що ж ви даєте їм можливість тут бути. А звичайно, що якщо правоохоронна система, ну є в нас різні інструменти в правоохоронній системі, бачить, що їх не чіпають, ну значить немає політичної волі на очищення і просто так вони не підуть. Але сподіватися реально варто от на такі інструменти, як НАБУ, от вони довели, вони довели, що вони ефективні і працюють. І навіть якщо держава раптом не може спрацювати ефективно цими правовими інструментами по статті 111 Держрада, шукайте економічні злочини. Я впевнена, що по Бойку, по Шуфричу можна знайти за бажанням економічні злочини. Працюйте по різних статтях. Ну це потрібно реально народу України. І це стосується не тільки Бойка і Шуфрича. Якщо людина порушила закон, система має притягати до відповідальності, це однозначно. Просто в їхньому випадку держава, як організм, який хоче вижити, а ми боремось зараз за виживання, за суверенітет, ми маємо всі інструменти задіяти, аби притягати їх до відповідальності. Я б ще додав, зараз ми загалом акцентуємо увагу на роботі і загалом наш ефір про те, що парламент працює в такому напівзакритому режимі, немає інформації про відразу про те, які рішення були ухвалені і що було в сесійній залі. І завдяки якраз от аналізу виступів, які ми робимо регулярно завдяки підтримці Фонду відродження, можна прослідковувати, як от змінювалась риторика, так, в виступах оцих депутатів, що вони говорили, яким чином вони голосували, через те, що якраз через цю напівзакритість ми вже постфактум можемо дізнатися, хто був на місці, як голосував і що говорив. От, але якщо цього не робити, ми і не будемо знати, ну, як вони, як оця метаморфоза їхньої еволюції відбувається. Бо ну, зараз вони менше з'являються на загалом на телебаченні, так? Але в парламенті вони досі активно виступають. І можна подивитися, що під час кожного обговорення вони беруть слово і далі просувають свої наративи. Ні, це цікаво, що їм завжди є що сказати. Ну, а от щодо того, що, в принципі, є таке обмеження в сенсі, що самі громадяни України так можуть от обмежити їхній доступ до влади, але, на жаль, ну, ми ж бачимо багато-багато політичних сил, які повертаються чи називають себе по-іншому, і зараз ми можемо побачити. Тобто, повертаючись до законів, так, от є два законопроекти, я так розумію, що їх є більше. Ну, там є різні варіанти того, що можна зробити з тими проросійськими партіями, ну, давайте говорити фактично зрадниками, так. Ці закони не розглядають. Ці закони не подають на... Що з ними відбувається? Ну, є два попередні, які подавав Фріс і Савчук. Це два нардепи. Ну, там так само групи авторів. І вони були подані ще до того, як партії були заборонені. І історія полягає в тому, що от за цей час вони так і не дійшли до залу. І можемо сказати, вони, ну, значно втратили актуальність, бо оскільки це було до заборони партії, вони базувалися на рішенні РНБО. Вже змінився і навіть юридичний контекст. І тут так само питання до спікера парламенту. От ми вчора видали статтю на главкомі про ці два законопроєкти. І одразу ж мені зателефонували з Верховної Ради. Ой, тут же ж Стефанчук, він не винен в тому, що це не виноситься в зал. Це треба рішення Погоджувальної Ради. Ну, звичайно, якщо я, ну, спікер парламенту, то я геть не впливаю на... Абсолютно, так. Я головна тут... людина там і... Водичку ношу, аби депутати могли просто говорити так. Треба сказати, що загалом, звісно, що реєстрація законопроєктів не означає автоматично його ухвалення чи прийняття. Ну, звичайно. Ну, тому що в нас є таке сформоване чомусь хибне уявлення в громадян, що якщо законопроєкт зареєстрували, все, він ухвалений. От, хоча є перше читання, друге читання, може все докорінно змінитися. І от якраз і потрібно, щоб крім реєстрації було і обговорення, і внесення поправок від різних сторін, і розгляд в другому читанні, і розгляд на комітеті, і так далі.
Слухайте, а от окей, ми також розуміємо, що яка є проблема в принципі у Банкової, яка є проблема у фракції «Слуга народу», в них немає більшості. Ну, давно вже немає більшості. Тобто, навіть от ми з вами обговорювали так закон 56-55 про містобудування, то ми розуміємо, що використовували голоси ОПЗЖ, тому так. що ну, «Слуги народу» своїх, не готові голосувати. Я, насправді, був на офреку з Кубраковим, не можу нічого говорити, але трошечки, трошечки більше знаю, чому вони використовували ці голоси. Ну, там є про мажоритарників свої питання, думаю, що ви розумієте, про що. Колись про це поговоримо. Але тут же ж політичної волі немає, тому що потрібна ця підтримка, тому що потрібно, щоб за ну, необхідні якісь закони голосували ОПЗЖ, чи може бути щось інше? Дивіться, тут є не просто підтримка в голосах. От якщо ви вже згадали цей 5655, і якраз НАБУ буквально днями взяла, ну, дали підозру нардепу Ісаєнко, який якраз з цього комітету, що очолює Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», і який цю містобудівну реформу проводив. Ну, то ми чітко бачимо з останньої справи НАБУ, що в нардепа Ісаєнка міг бути серйозний конфлікт інтересів, оскільки ті плівки, які оприлюднили НАБУ, і голосом Ісаєнка звучить, що НАБУ – це глобальна проблема, тобто вони можуть використати інструмент прокуратури, суди, але НАБУ не можуть. І вони прекрасно розуміють, що їм ці антикорупційні органи заважають. І цей 5655, містобудівна реформа напередодні відбудови, оця реформа в лапках, вона потрібна для того, щоб не заважали. Бо, ну, наші нам глобальні проблеми, такі як НАБУ або якісні закони. І ми бачимо, от просто слухаємо і розуміємо, що є люди, які в чатиках переписуються про донати армії, про те, як допомогти фронту. А нардеп може собі жити категорією дуже простою, як взяти 8 гектарів, забудувати, побудувати ЖК, як йому порішати з прокуратурою, з судами. Тобто це інструменти, які вони в ноль не ставлять. І знову ж таки, повертаючись до літнього розгляду в цьому комітеті ініціативи Андрія Клочка, це нардеп «Слуги народу», який до Шуляк очолював комітет, то була ініціатива, яка мала заблокувати проведення конкурсів на до антикорупційних органів, зокрема і НАБУ. Тобто, по суті, ми бачимо бенефіціарів, якими можуть бути ОПЗЖ. Тобто, це не просто люди, які натискають кнопочки. Це люди, в чиїх інтересах і в інтересах їхнього бізнесу може формуватись законодавче поле. Не треба недооцінювати, що вони просто докидають голоси, аби їх не посадили. Ні. Виходить, що коли ми з вами думаємо, як допомогти фронту, вони вирішують свої бізнес-проблеми. Так, це не просто статисти, а якраз от приклад того, що вони досі на керівних посадах впливових. Які, ну, не просто голосують, а вони вирішують на законодавчому рівні, як от реалізувати свої інтереси. Ну, от я маю нагадати, просто щоб розуміло контекст нашої аудиторії, що Дмитро Ісаєнко, так, секретар Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, ну, це підтверджує те, що ви сказали. Більше того, що він віце-президент Конфедерації будівельників України, власник групи девелоперських компаній Perfect Group, коротше... Забудовників, будівельного бізнесу. Заслужений будівельник України отримав звання, почесно, в 2009 році. Олексію, ми ж говорили про люстрацію, то як Ісаєнко намагався уникнути люстрації, коли бігуси провели дослідження і розслідували історію, як він отримав УБД, і зрозуміло, що це було фейкове УБД, то завдяки статусу УБД він зміг уникнути люстрації. Тобто ми бачимо, що ці люди намагаються залишитись в системі. Він оминув, намагався оминути оцю от закон про люстрацію щодо чиновників, не вийшло. І куди він пішов? На обрану посаду, в народні депутати. І ми знову повертаємося до питання, наскільки нам важливо виставити запобіжники не тільки для посад призначених, а й для обраних. Бо ці люди будуть робити все. От він ж в бізнес-діяльності робить все, щоб дискредитувати нас перед міжнародною спільнотою, яка нам буде давати ресурси. Ресурси на відбудову, а нам вони потрібні. Тобто вони не просто для своїх бізнес-інтересів працюють, вони шкодять державним інтересам. Будемо говорити більше про це. Мені вже звукорежисер показує, що ми маємо зупинятися. Що ж, нагадаю, що суботи о 14-й наша програма, рубрика «Чесно про парламент». Говоримо, Ірина Федорів, головна редакторка «Руху Чесно», Олександр Саліженко, парламентський аналітик «Руху Чесно». Обговорюємо те, що відбувається в парламенті. До зустрічі наступної суботи. Дуже вам дякую. З нетерпінням чекаємо.